тренування всі проходять в задоволення, це все подобається в любі моменти. От, звичайно, вони важкі, але кріпатура, але це все приємна біль, тому що знаю, що від цього я росту. Мотивація така, якщо ти не встанеш вчасно, то прийде Микола Іванович, і він тебе розбудить. Бисто тебе піднімуть. Ми просто боїмося Миколи Івановича. Це жартують каноїсти Тарас Міщук і Дмитро Янчук. Вперше за 40 років скарбничка Полтавської області завдяки їм поповнилася олімпійською медаллю. Була якась впевненість, тому що я не думав, наприклад, за медалі, не думав щось доказати комусь, там показати, що ми працювали стільки часу, все так добре склалось. А ще це досягнення заслуженого тренера України, наставника клубу «Гірник» Миколи Мацапури. Нині у його команді 17 каноїстів і веслувальників. Наймолодший – 18, найдосвідченішому – 32. Від своїх спортсменів вони розповіли нам, коуч вимагає чіткої дисципліни, натомість дозволяє їсти солодке, але лише чорний шоколад. Дуже приємно працювати. Все добре у нас в команді. Краще взаєморозуміння, немає ніяких конфліктів ніколи. Ну, коли люди дихають в унісон і хочуть одного результату, то вони, звичайно, складуються гарне відношення один до одного. Головна складова успіху команди, говорить наставник Микола Мацапура, здорова конкуренція і почуття гумору. Мовляв, спортсмени не слухаються. Залишиться без сала із хлібом. А про те, наскільки важко далася медаль Олімпіади, телефоном відповів. 15 кілограм вес. Перевозка мілітр 69. Так що важко, важко. І почав гребли з нуля. Тут з першої лодки, з першої медальки, з першої елінга, з першого всього. Перші воспитанники у мене були, ханчевські мастер. Так що я вже працюю тут 37 років. Ми живемо в прекрасному місті, який називається Комсомольський Горішньоплавний. У нас люди всі живуть спортом. Крім того, Микола Мацапуру у веслувальницькому колі знають як спортивного функціонера. Підбирає талановитих спортсменів і запрошує до себе в команду. Міщук із Янчуком із Дубного і Хмельницького. Ще один його вихованець, хмельничанин Павло Алтухов, на тій же Олімпіаді фінішував четвертим. Останнім часом команда поповнилася ще канаїсткою із Івано-Франківська. Людмилою Лузан та миколаївським байдарочником Олегом Кухариком. Пара спортсменів стали призерами європейських і світових першостей. Олей Кухарик! Николай Іванович дав мені можливість тренуватися от в такій команді з високого класу. Новий шаг для розкриття моєго всього потенціалу. Мабуть, найголовніше – це ще команда. Їдемо до кінця, починаємо працювати! До горішніх плавнів земляки у складі національної збірної повернуться за 2 місяці, одразу після тренувальних зборів у Туреччині. Микола Мацапура ділиться планами на 2018-й. Якісь пару медалей таких скромненьких взяти на чемпіонаті світу, а то взагалі, що все добре було, що сонце, як сьогодні, світило ярко. Нагадаємо, збірна Полтавщини щороку підтверджує статус найсильнішої на командному чемпіонаті України. Микола Янко, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини.